А зараз до скандалів перейдемо. Стосується він Печерського військкомату, адже там впродовж 2022-2023 років безпідставно списували офіцерів з військової служби. Таке розповіли журналісти у розслідуванні «Слідство Інфо». Вони кажуть, що непридатні до армії, менше 24 чоловіки мали звання від молодшого лейтенанта до майора. Їх, відповідно, визнавали непридатними, розуміємо. Спеціалізована прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за частиною статті «Недба». Але ставлення до військової служби, схожі порушення знайшли у Голосіївському військкоматі. В обох випадках досудове розслідування проводить зараз ДБР.